Вітаємо на оглядовому каналі Гесід.ком. Рідинні кулери надають можливість не лише ефективно відводити тепло від продуктивного процесора, але ще й ефектно прикрашати системний блок. Варто віддати належне. При створенні RSO Lianli Galaha 2 LCD360 виробник добряче попрацював в обох сферах. З одного боку перед нами трьохсекційний охолоджувач з найсучаснішою помпою від іменитого бренду Aesthetic. З іншого боку, крім світіння вентилятора, тут також присутній ще принаймні один помітний дизайнерський елемент. Деталі, як завжди, далі у матеріалі. А поки що суха специфікація. Коробка без слідів уніфікації розповість і навіть покаже ключові особливості водянки. А чимала комплектація відповідна вартості і позиціонуванню моделі, включає в себе пластину, кронштейни, стійки, гвинти та шайби для фіксації радіатора та водоблока, кабель-подовжувач для вентиляторів, кабель-розгалужувач для живлення вентиляторів та під'єднання їх до водоблока, USB-кабель під'єднання водоблока до материнської плати, перехідник для під'єднання до водоблока інших пристроїв, термопасту в шприці та лопатку для її нанесення, пару стяжок-липучок, а також супутню паперову документацію. У Lianli GA2 LCD360 він має звичайну конструкцію та чорний матовий окрас. Проте з габаритами 399,5 на 120 на 30 мм він виявився на 3 мм товстішим, ніж рішення, які ми оглядали раніше. На місці також родзинка у вигляді перфорації Lianli на боковині. Між горизонтальними каналами, якими циркулює холодоагент, встановлені пластини товщиною близько 0,2 мм. Вони розташовані достатньо щільно, на відстані 1,2 мм одна від одної, цебто 20 FPI. Ще однією особливістю пристрою є встановлення трубок під кутом 45 градусів до радіатора. Крім того, вони обладнані поворотними фітингами, що в комплексі спрощує процес монтажу. Самі шланги мають стандартну довжину 385 мм та нейлонове оплетення. У свою чергу до водоблока трубки кріпляться під прямим кутом, і фітинги тут також рухомі. Розміри корпусу становлять 73 на 73 на 63 мм. На двох боковинах використовується гладкий матовий пластик, а довкола дисплею – металевий сплав. Стик двох поверхонь відведений для підсвітки, але ключовим елементом водоблока є екран, про який детально трохи пізніше. Всередині ж ховається помпа від відомого виробника Aesthetic, здатна працювати зі швидкістю до 3600 обертів на хвилину. До того ж, це найновіше, восьме її покоління, яке отримало більш тихий трьохфазний двигун. Тепло передається через мідну квадратну основу розмірами 55 на 55 мм зі скошеними гранями. При цьому кулер не підтримує процесори для високопродуктивних платформ, обмежившись лише найбільш популярними. Термопаста вже завбачливо нанесена на основу і захищена блістером. Проте це не завадило виробнику включити до комплекту тюбик із додатковим компаундом. На боковині водоблока розташований провід з чотирьохконтактним конектором для живлення помпи, а також пара додаткових роз'ємів. USB Type-C під'єднується до внутрішньої USB-колодки і призначений для роботи додатка L-Connect 3 та всіх його функцій, включаючи налаштування дисплею і LED-підсвітки. В той час інший роз'єм відповідає за під'єднання вентиляторів та подачу живлення на них. Тобто водоблок тут виконує роль такого собі хаба, до якого йдуть кабелі від усіх вузлів RSO. Щодо активного охолодження, то на радіаторі вже встановлені три фірмові 120-мм пропелери зі звичним 25-мм профілем. В їх основі лежать надійні гідродинамічні підшипники, а серед приємних і корисних дрібниць відзначимо наявність антивібраційних прокладок. Між собою пропелери мають нерозбірне послідовне з'єднання. Такий підхід отримав назву UNI Fan SL INF. З одного боку, це покращує естетичну складову та мінімізує кількість використаних роз'ємів, але з іншого боку, може ускладнити заміну вентиляторів у випадку їх виходу з ладу.
Конектор останньої вертушки під'єднується до відповідного комплектного кабеля-подовжувача, а за його допомогою – до водоблока та роз'єму живлення SATA. Отже, цікавих деталей у тестованого кулера вистачає. Давайте тепер розглянемо особливості його монтажу та те, як він виглядає у зібраному стані та як працює. Система охолодження сумісна з найбільш актуальними процесорними роз'ємами AMD та Intel. Далі ж розповімо про процес монтажу на сокет LGA1200. Ось ключові елементи, необхідні для цього. Найперше, зі зворотного боку материнської плати встановлюємо універсальну підсилювальну пластину. Потім з лицевого боку нанизуємо шайби, встановлюємо процесор та, використовуючи фігурні гвинти, надійно фіксуємо водоблок на материнській платі. Як бачите, все дуже і дуже просто. Після цього залишається лише під'єднати кабелі до відповідних роз'ємів материнської плати та виконати перші необхідні налаштування. Для досягнення цієї мети використовується комплектне ПЗ L-Connect 3. З його допомогою можна повністю налаштувати IPS-екран водоблока, вивести візуальні ефекти, водяні знаки, параметри певних вузлів, годинник, фон або ж навіть завантажити свій у форматі JPEG, GIF або MP4. До того ж, для цієї цілі передбачені 4 окремі шари. При діагоналі 2,88 дюйма роздільності 500 на 500 пікселів більше, ніж достатньо для отримання чіткої картинки. Налаштуванню також піддаються смуги на водоблоці, підсвітка вентиляторів, синхронізація світіння всіх елементів системника, а також швидкості помпи та вентиляторів. Що також цікаво, L-Connect 3 до того ж дозволяє виконувати запис та робити знімки монітора і навіть редагувати їх перед імпортом. А ось і результат цих зусиль. Lianli Galahad 2 LCD360 підійде як для тих, хто любить моніторити внутрішні показники улюбленого комп'ютера, так і для простих поціновувачів яскравих комплектуючих. До речі, хоча водянку можна закріпити на будь-якій панелі, для досягнення найкращої ефективності виробник радить встановлювати її трубкою донизу. Ну а тепер настав час дізнатися про ефективність цієї RSO. Під час тестування задні вентилятори у корпусі працювали зі швидкістю 1000 обертів на хвилину. Також у BIOS материнської плати був увімкнений параметр Intel Adaptive Boost Technology. В тесті AIDA Stress CPU частота процесора склала 4,6 ГГц при напрузі 1,312 вольта. В режимі Stress FPU частота опускалася до 4,4 ГГц при напрузі 1,264 вольта. Пропуску тактів помічено не було. Навіть при дуже комфортних 1000 обертів на хвилину вдалося приборкати гарячі норов процесора Core i7-11700K. Маємо максимум 94 градуси, що є відмінним показником. Встановлення частоти обертання вентиляторів на рівні все ще комфортних для вух 1700 обертів дозволило відіграти ще 1-3 градуси, залежно від режиму тестування. Найпродуктивніший режим буде при швидкості обертання вентиляторів 2,5 тисячі обертів. При цьому камінь стає холоднішим ще на 6 градусів, але працювати за комп'ютером вже некомфортно. І ще кілька слів про шум. При мінімальних 1000-1100 обертів на хвилину водянку практично не чути. Далі вона вже дещо більше виділяється на загальному фоні, але на більшій частині діапазону роботи користувач буде цілком задоволений акустичним тлом. Цінники у розмірах $340-390 на трьохсекційні кулери лінійки Lianli Galahad 2 вже на самому початку натякають, що перед нами топові рішення, які значно відрізняються від більшості подібних пристроїв. Таку думку підтвердило і наше близьке знайомство з більш доступними з них – Lianli Galahad 2 LCD360. Те, що відразу привертає увагу, це 2,88-дюймовий IPS-екран на водоблоці. Цей елемент може принести практичну користь, виводячи інформацію про деякі вузли системи. А налаштувати зображення за естетичним вподобанням в утиліті L-Connect 3 можна як тільки душі завгодно. Для цього доступні 4 шари, ряд ефектів, можливість встановлення власного тла і тому подібне.
Виробник також подбав про ряд косметичних та функціональних деталей, які можуть не вразити з першого погляду. До них відносяться рухомі фітинги під кутом 45 градусів для під'єднання трубок до радіатора, з'єднання вентиляторів гірляндою, FDB-підшипники пропелерів, високоякісна помпа Asetek 8-го покоління та навіть трішки збільшена товщина радіатора. Чудово, що разом із неординарним дизайном та увагою до деталей Lianli Galahad 2 LCD 360 пропонує дуже високий рівень продуктивності. Причому це відчувається навіть при мінімальній частоті обертання вентилятора. Ну що, тепер згодні з такою доплатою за красу, якість і покращену ефективність? А поки ви пишете свої враження від новинки, дякуємо за перегляд і багато вподобайок. Це мотивує нас продовжувати. До нових відео! Все буде Україна!